В Україні оголошено штормове попередження в 15 областях. Державна служба України з надзвичайних ситуацій встановила помаранчевий рівень небезпеки. Це значить, що погодні умови несуть загрозу для життя населення та цілісності інфраструктури. В Ірпені, Бучі, Ворзелі та Коцюбинському буревій з коренем вириває дерева, валить стовпи електропередач та зносить покрівлі будинків. Рятівники просять бути уважними, не перебувати без потреби на вулиці, не ходити під деревами і не паркувати під ними автомобілі. Вже зафіксовані випадки травмування людей через знесені вітром об'єкти.